Шановні друзі, на жаль, смертельне мото ДТП з участю мотоцикліста в Києві на Голосіївському проспекті. Пілот мотоциклу загинув миттєво через зіткнення з чимось і впав на асфальт. Загинув, на жаль, на місці. Працює поліція і працює оперативно-слідча група. Поле ДТП займає метрів 100. Шановні друзі, чергове смертельне ДТП з участю мотоцикліста в Києві, Голосіївський проспект. Хлопець впав, вдарився дуже сильно об асфальт, злетіло взуття, на жаль. Смерть наступила миттєво, працює поліція, працює оперативно-слідча група. Були свідком ДТП. Будь ласка, звертайтеся до нас в особисті повідомлення. Продовжується оформлення, друзі, тяжкого ДТП. З загиблим, на жаль, працює поліція, опергрупа в Києві на Голосіївському проспекті. Загинув, на жаль, хлопець, мотоцикліст. Шановні мотоциклісти, дуже просимо вас у літню пору бути максимально обережними, використовувати якісний екіп і головне не перевищувати швидкість, тому що саме через перевищення швидкості, а вдруге вже через порушення іншими учасниками дорожнього руху, на жаль, трапляються такі трагедії. Приносимо співчуття родичам і близьким загиблого, будьте, будь ласка, обережні, цінуйте життя.